Креативний протест. Сумчанин, який повернувся із зони АТО, виїхав на центральну площу міста. Попри знак про заборону руху, пан Віталій під'їхав на своїй автівці до самісінької адміністрації. Нашому каналу чоловік пояснив, так, намагається домогтися виділення землі, яка належить йому за законом. Правоохоронці запідозрили, протестант п'яний, на нього склали адмінпротокол. І це ви сюди виїхали в знак протесту? Да. А алкоголь вживали ви? Нет, я не пью. Я могу пойти в наркодиспансер, мне все равно. Просто я ради принципа не пойду.